Не, ну може, аккумулятор. Аккумулятор клеми надо зняти просто. Любий час, край і все, і бабах. Бабах по-любому виливається, трубку можна на моторі зірвати. Ні, ну трубку на моторі можна перебити і край і все. Це просто міліціонер чи гаїшник? Гаїшня форма. От бачу, от тіле, це фуражка на машині. Це вже там покидали пацани. Фуражка і защита за гаїшного, що вони одіваються і приїжджають. А він живий? Не побитий? Царапінка на голові. Ні, ну. Це машина не проста, не живе. Я бачу, він на деяку колісан, біля й надію. Машина все то, так. Це вони оберігають. І подзвонив, і за 5 хвилин його машина забрала вже. Скажіть, будь ласка, ви тут живете, так? Я тут живу, як це бачив. От тут живе чоловік. Тут, а оця жінка, що він красним, то її половина вдома. Що відбулося? Я журналіст, якщо можна кілька слів. Що? Я не діти, я не можу говорити. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Володя, я в гостях, тут зараз прийде хазяйка, я дзвоню. Що, сидів, дивись телевізор, перед окном пролетіла машина. І все. Я почув, як він, у нас же тут загорожа, це ж ворота, тут двір. Я почув хлопок, повернув голову, побачив, як пролетіла машина. У воздусі, на рівні, ну вийшов, коротше, на рівні окна. Тобто це навіть бордюр цей? Він через той бордюр злетів, видно, тому що вже ворота він зніс. Ворота він вже, видно, зносив. Машина пролетіла на уровні. Це все, що я бачив. На рівні вікна? На рівні вікна він може сфотографувати. А бачили, хто там був за рулем? За рулем? Ну яким, якщо я сидів? А хто за кермом був? Мужчина. Міліціонер? Так, да. Він був не в формі. Він не був в формі. Ну, Мінтовські там всі, ну, там всі. Тупо витягували речі вже тут. Міліцейські всі його. Висить його, забрали вже там все. Рашки позабирали. Ну він не був в формі, але його тут же машина під'їхала і забрала. Він передзвонив і тут же його забрали. Ну він, звісно. Одразу машина приїхала і його забрала? Так, за 2 хвилини під'їхала машина і забрала. Тобто ще не можна встановити, чи він був п'яний, чи ні? Тобто реально він міг от лупити стіну, вибити? Я думав, що він вилетів на бордюр і проїхав мимо, поки не гукнув той угол хати, а він пролетів біля вікна. Це він що, аж верхом аж чіпився, аж забор? Він зачепився за забор і перекинувся, за той забор ще раз. Ну ви ж бачите, що тут слідів я. Він не їхав, ви розумієте? Він летів. Це він летів на рівні? Так, він же тут летів, він за той забор зачепився і там перекинувся. А що на кришу? Я його ще раз підкинув? Перевернуло. Його перевернуло через морду. Дякую.